Слава Ісусу Христу! Сьогодні є хресна дорога за мир в Україні. 754-й день. Хай Господь береже і подарує нам радість миру. Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпіви за нас страсті, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Боже наш, взиваємо до Тебе в молитві за наш український народ, за нашу державу, за мирне небо над нашими головами, головами наших дітей та людей цілого світу. Відкрий очі затьмареним, наведи на розум людей необачних та безумних, які шукають не Божої, а власної волі. Відкрий наші серця на молитву, на жертву. Не дай, Господи, нам відійти від Твоїх слів. У Тобі всемогутній вся наша надія. Відверни своєю рукою зло. Благослови нас і нашу країну. Дай силу встояти у правді і вірі. Дай нам зрозуміти, прийняти і виконати Твою святу волю щодо кожного з нас, щодо нашого народу і цілої України. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава строгостям Твоїм, слава дотерпінню Твоєму, Господи. Господнього Сина засуджують на смерть. Засуджують без вини, без свідчень, без доказів. Зраджений дружнім поцілунком Ісус стоїть перед Пилатом. Пилат дає правду. Або, принаймні, про неї здогадується. Знає все він, але не готовий визнати її прилюдно. Він не готовий зазнати ущемлень за Христа. Тому вмиває руки. Господи, скільки разів я не був готовий відстояти правду? Скільки разів я вмив руки, як Пилат? Прости, Господи. Допоможи нам, Боже, кожному, зокрема, і всьому нашому народу, тим, що при владі, нашому війську, кожному з нас встояти у доброму, без сумнівів бути на боці правди, не боятися, не дбати лише про власне добро. Молимось, щоб керівники держав усього світу розуміли відповідальність, яка на них покладена, і щоб не вмивали руки, як Пилат, коли мова йде про відстоювання правди та про чесність. Дай усім нам, Боже, сили і витривалості. Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава строгостям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус бере на себе хрест. Хрест важкий, і одразу зрозуміло,
що з кожним кроком його буде нести все важче. Попереду дорога на Голгофу, навколо ті, що насміхаються, але Господь бере на себе хрест. Беручи хрест на свої плечі, Ісус ще раз каже кожному: любов більша за будь-які хрести, міцніша за будь-які тягарі. І такою любов'ю Бог нас полюбив. Ісус з хрестом на плечах дивиться у моє серце, дивиться на мій хрест і каже: будь-який хрест дочасний, моя ж любов вічна. Всемогутній Владико, ми твій народ, який вже століттями несе нелегкий хрест, століттями ми не можемо звільнитися від його тягарів. Одне випробування змінюється іншим. Останні ж часи наклали нових важких хрестів на кожного з нас. Просимо тебе, Господи, укріпи нас, дай нам силу до кінця зрозуміти, що ми не залишені, що ти з нами на нашій дорозі спасіння, щоб кожний українець міг з довірою до тебе гідно взяти свого хреста та хреста нашої батьківщини та у любові щоденно нести його. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава до терпіння Твоєму, Господи. Ісус упав, вже впав, а до Голгофи ще так далеко. Щойно рушив і впав. Часто і ми впадаємо у вічай, зневіру, чи, можливо, робимо помилковий крок на самому початку дороги. Щойно після того, як прийняли важливе рішення щось змінити на краще у своєму житті. Не біймося, не зневірюємося. Ісус теж упав. Впав, щойно рушив дорогою до Голгофти, але піднявся. Тож нехай наші падіння не використовуй для своїх справ лукавий. Нехай упродовж усього життя упадок Ісуса буде для нас ще однією підставою встати і йти впевнено далі. Боже, просимо Тебе, допоможи кожному з нас у хвилинах відчаю, зневіри, обурення, злоби. Допоможи нам і нашій країні встати і йти далі. Дай нам силу відкинути руйнівні думки і почуття, щоб не злість керувала людьми, але гідність дітей Божих. Допоможи нам, Господи, щоб ми, українці і наша країна, могла встати з упадку, який нам принесла війна, і йти далі, щоб ми бачили перед собою дорогу відродження. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Слава страстям Твоїм, слава до терпіння Твоєму, Господи. Син і мати – це неймовірний зв'язок любові. Марія бачить свого сина засудженим, приниженим, зганьбленим. Він бачить цей біль у очах матері. Слів між ними немає, але все і так зрозуміло. Вона тут, щоб іти з ним разом. Вона готова розділити його чашу терпінь. Це любов матері до сина, любов, яка все стерпить. І сину до матері, який через свої страждання
заживає, і її біль також. Господи, зглянься на матерів нашого народу, матерів, що осиротіли, що тікають від війни, матерів, знеславлених ворогом, осміяних, замордованих, вбитих, матерів, серця яких прошиті болем і тугою. Господи, дай силу кожній українській матері зберегти тепло свого серця, правдиву віру, любов та надію до Тебе. Бо українська жінка, українська мати – це майбутнє нашого народу. Претерпі за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон з Киренеї допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симона з Киренеї примушують приступити до Ісуса і допомогти Йому нести хрест. Зупинімося на цьому. Примушують допомогти Ісусові. Якби тепер ми зустріли Господа посеред вулиці, то, певно, залишили б все, щоб допомогти Йому. Пам'ятаю, що Господь є в кожному моєму ближньому. Тож, допомагаючи комусь нести його хрест, я сам і нині стаю Симеоном з Киренеї. Події в Україні кожному з нас показали, що ми великий народ, який має прагнення до єдності, до солідарності, до допомоги. Просимо Тебе, милостивий Боже, відкрити очі кожного на потреби ближнього. Дай зрозуміти нашим серцям, що ми можемо спасти тільки через свого ближнього, себе спасти також. Допоможи нам, Боже, бути смиренними у служінні та однаково зі смиренністю вміти прийняти чиюсь допомогу. Молимо за лідерів країн світу та за усіх добродіїв нашого народу, що подекуди, як Киреней, примушені нам допомагати. Нехай очі світу ніколи не відвертаються від нашої батьківщини та правди. Претерпі за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка витирає Ісусові обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вероніка перемогла страх. Не побоялася вийти з натовпу. Не побоялася чинити не як усі. Вона подає засудженому Спасителеві хустину. Це не аби що. Вероніка знала, що через це сама буде осуджена людьми, а можливо і покарана владою. Але співстраждання перемагає. Співстраждання, як ніщо інше, уподібнює нас до Бога. Не дай, Господи, нам приглушувати у собі цей Твій голос, бо саме Він нас, як і Вероніку, виділяє з натовпу і веде, щоб подати комусь хустину, щоб обернути чиєсь зранене обличчя і обтерти його. Ісусе, Ти нагородив Вероніку щиро. Твій святий лик відобразився на її хустині повіки. Цей твій образ є у кожній християнській душі, у декого прославлений, але у багатьох з нас терплячий і принижений.
Просимо у Тебе для кожного з нас дару відваги, якою палало серце Вероніки, щоб ми не тільки визнавали Господа у церкві чи на молитві, але і щоденно, за прикладом Вероніки, були готові допомагати потребуючим. Щоб ми не боялися людського осуду і, передусім, дбали про зранене обличчя Христа, яке через свого ближнього маємо змогу обтерти сьогодні ми. Претерпі ви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава до терпінню Твоєму, Господи. Ісус паде вдруге. Це упадок важчий за перший, і сил піднятися залишилося значно менше. Люди з того, що бачили, казали, певно засуджений вже не зможе встати. Вони судили з того, що бачили. Але Господь дивиться на світ не людськими очима. Бог бачить невидиме, бачить серце. І за якусь мить Спаситель підіймається і знову робить крок. Місія відкуплення ще не завершена, ще не всіх бичувань зазнав наш Господь. Тому, незважаючи на голоси з натовпу, він встає, бере хрест і йде далі. Господи, як часто я є певним голосом з натовпу, який судить по тому, що бачить, який не довіряє ні ближнім, ні владі, ні Богу, який покладається тільки на себе. Прости мене, владико життя, бо на себе у цьому світі може покладатися тільки безумець, бо думає, що його очі все бачать. Насправді ж, Господи, Твоє око все ведюче, єдиновірно бачить думки, слова і діяння кожного з нас. Просимо Тебе, щоб весь наш народ, усі ми, українці, зрозуміли це, і під Твоїм оком були готові жити щодня і будувати своє майбутнє. Терпі ви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Ісус промовляє до жінок, які плачуть. Слава страстям Твоїм, слава до терпінню Твоєму, Господи. Жінки плачуть, зустрічаючи Христа. Вони співчувають Його ранам, співчувають Його болю. Знають, чим закінчиться дорога на Голгофу. Вони сповнені жалю. Вони близькі нам, бо і ми часто плачемо. Ісус кардинально змінює траєкторію їхніх сліз, кажучи: «Плачте над собою і дітьми вашими». Що думали жінки на ці його слова? Чому мають оплакувати себе і своїх дітей? Адже у них все добре. На страту ведуть його. Чи розуміємо ми ці слова Христа сьогодні, сказані і до нас також? Сьогодні, Господи, ми дійсно плачемо над собою і своїми дітьми. Страшний біль огортає наші серця, коли ми думаємо про дітей у підвалах, дітей скалічених, вбитих війною. Нас болить за дітей викрадених, осиротілих, тих, що зазнають страждань. Просимо Тебе, милий Боже, не залиш кожну дитину, особливо дбай про тих, кому війна завдала найглибших ран.
Зроби нас усіх бути гідними, почути дитячий сміх щасливих українських дітей. Зроби наші серця і наші родини місцями завжди готовими приймати нове життя. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус падає втретє під тягарем Христа. Слава страстям Твоїм, слава до терпінню Твоєму, Господи. Незважаючи на допомогу Симеона з Киренеї, Ісус паде втретє. Всі довкола завмерли з одним запитанням: чи знову встане? Людська цікавість, як часто і моє серце, вона прошиває немов черв'як. І я шукаю можливості її задовільнити, замість того, щоб упокоритись у Господі. Ісус знову встав, всупереч будь-яким прогнозам спостерігачів. Встав з останніх сил, з любові до мене. Встав, щоб ми назавжди собі запам'ятали, що всупереч будь-яких прогнозів ми можемо встати. Навіть тоді, коли у це вже ніхто не вірить. Господи, мій Спасителю, твій третій упадок і третє падіння Твоє будуть назавжди знаком надії для усіх тих, у кого вже ніхто не вірить. Знаком надії для хворих, для засуджених, для грішників, що падуть у гріх знову і знову. Віримо, що так само Ти, Господи, встав і для нашої держави. Особливо це відчуваємо тепер, коли багато хто дозволяє собі прогнозувати, що ми більше не встанемо. Поклін і подяка Тобі, Господи, за надію, яку Ти даруєш. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. З Ісуса знімають одіж. Слава страстям Твоїм, слава до терпінню Твоєму, Господи. Кожен крок на Голгофу приносив Христу фізичні муки і нові приниження. Але особливим приниженням було Твоє оголення, мій Спасителю. Тебе роздягнули посеред натовпу. Ти стоїш вже на Голгофі, збитий, нагий, і з терновим вінком на голові. Брахне слів перед цією Твоєю постаттю. Всесильний Боже, якою повинна була бути Твоя любов до нас, щоб це все терпіти? Владико життя, звертаємось і просимо Тебе сьогодні. Змилосердися і прости нам всі наші гріхи нечистоти, через які Ти терпів знущання та приниження. Твоє святе тіло роздягнули з примусу, і Ти терпів це заради любові. Ми ж часто у похоті шукаємо любові там, де її зовсім нема. Просимо про дар чистоти для української молоді, дар вірності для подружжя, дар правдивого розуміння і розпізнання любові. Збережи, Боже, наші родини у соборності думки, у повазі і любові, у здоровому дусі правди і віри. Бо якою є родина, такими виховуються наші діти, такою буде наша держава. Благослови наші родини, Господи.
претерпи за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса прибивають до Христа. Слава страстям Твоїм, слава до терпінню Твоєму, Господи. Вже все готово. Ісуса простягають на хресті і прибивають цвяхами Його тіло. Надзвичайний біль. Кровоточать рани. Хрест підіймають і силою кладуть на місце. Тож рани рвуться, знову біль. Щось схоже до того, коли я остаточно розумію, що не втечу від свого особистого хреста. Що до цього хреста я прибитий до останнього свого подиху. Це може бути хвороба, від якої не можу звільнитися я чи хтось з моїх близьких. Це може бути щось, що буде змінено чи розв'язано тільки зі смертю. Скільки разів, підіймаючи очі до неба, я питав, за що це мені? Забуваючи в ту мить про прибитого на хресті Ісуса. Варто змінити погляд і спитати не за що це нам, а для чого, Господи. Україна нині, мов, прибита до Христа, і цвяхи котів уже війшли у її тіло. Можливо, ми здогадуємось, за що. Нам несумісним здається таке порівняння, але всі ми долучалися потроху до хабарництва. Не зупиняли злої свавілля, не вміли вчасно розпізнавати і сказати своє «ні». Чи молились ми за Україну? Чи любили її так, як любимо тепер? Чи були готові до жертовності, яку робимо сьогодні? Чи були готові поділитися всім? Чи віддати усе для добра ближнього? Чи були готові жертвувати своїм життям за Україну? Сьогодні більшість з нас вийшли за рамки своїх приватних інтересів, за рамки інтересів своїх дітей, своєї родини. Ми відчуваємо щось більш гідне, спільне, що змінює хід історії, що насправді готове протистояти злу. Для цього Ти, Господи, дав нам за останні місяці, роки, приклади наших героїв, гідні наслідування, яких, як і тебе, війна прибила до Христа. Претерпи за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус помирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава до терпінню Твоєму, Господи. Вічний Бог, з любові ставши людиною, помирає на хресті. Затряслася земля. Розірвалась завіса храму, мертві встали з гробів. Ісус у найжахливіший спосіб заживає те, що мусить зажити кожен з нас – смерть. Через свою смерть Він до нас стає особливо близьким, засвідчивши, що з нами буде повсякчас і у нашій смерті також. Який же ти добрий, мій Боже, що зі мною є завжди, навіть там і тоді, де і коли вже не може бути ніхто. Спасибі тобі,
Христе Боже наш. Помолімося за наших старших, за тих, хто перебуває в небезпеці смерті, щоб Бог беріг їх життя. А коли вже це є неможливим, то щоб цей останній кордон не був їм страшним, але служив воротами, що розділяють дочасне і вічне, видиме і невидиме, воротами, що ведуть до вічної радості. Дай, Боже, нам ласку щасливої смерті і вічне, безконечне життя в Тобі. Претерпіви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава дотерпінню Твоєму, Господи. Померлого Ісуса віддають на руки Його матері, не знаючи, щось більш страшне може зажити жінка-мати, яка тримає на руках тіло своєї померлої дитини. Меч прошив душу Марії. Одна тільки думка омиротворяє: Христос більше не страждає. Місію відкуплення здійснено. Чашу терпінь випито до дна. Молимось в особливий спосіб за всіх померлих у цій війні. Особливо за тих, хто був замордований, хто зазнав наруги та катувань, хто помирав у болях, не маючи жодного полегшення. Молимось за душі всіх тих, хто не похований, кому немає можливості уділити християнський похорон. Господи, дай силу рідним усіх загиблих гідно витримати у цих важких обставинах, що прошивають душу так, як меч прошив серце Марії. Віримо, що померлі уподібнились Христу у їх смерті. А тому віримо в те, що вона не є марною, а вони – новітні мученики та вже небесні захисники нашого народу. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава дотерпінню Твоєму, Господи. Ісуса кладуть до гробу. Навіть не до свого, до нового, проте чужого гробу. Коли Бог народився у Вифлеємі, ангели співали. Тепер Він помер, і все замовкло. Усе в невідомості. Він так багато говорив про те, що смерть не все вирішує, що смерть не всьому є кінцем. Але всі мовчать, довкола тиша. Ми мовчимо, коли не знаємо, як себе повести. Певно, тому мовчали і апостоли, ніби не пам'ятали слів Спасителя про те, що має статись по Його смерті. Сьогодні здається, що часто мовчить увесь світ. Часто тиша там, де зло є очевидним. Голос правди часто звучить ніби пошепки, ніби наполовину. У такі хвилини ми ніби у гробі. І чекаємо, і віримо у воскресіння свого народу, своєї держави. Христос у лоні землі був 3 дні. У нас сьогодні 754-й день війни. Ми не знаємо, скільки ще нам чекати перемоги,
Скільки ще нам за неї боротися? У ці новітні часи нашою Голгофою стає все українське, навіть наше життя, а жертвою – наш народ, ми. А отже, наша віра має бути ще міцнішою, бо щодень ми ближче радості Воскресіння. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Просимо Тебе, Царі і Духу Правди, любові і справедливості, до Тебе підіймається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і серця. Показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу та для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпіли за страсті Ісусе Христе, Сину Божий.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Ісусу Христу! Дорогі тут присутні, дорогі всі, хто молиться з нами через мережу інтернет, хто молиться з нами, навіть вже в записі, ця молитва є щирою. Вона сьогодні розпочинає наш піст. Сьогодні ця молитва є надзвичайно доречною, адже ми відчуваємо біль Ісуса в часі війни. Наведу вам близький приклад. Сьогодні через наше містечко везли героя, який загинув. Ми сьогодні його зустрічали. Як плакали рідні. І так кожного разу, де призупинялись на молитву зустрічі, рідні виходили і плакали, плакали. Тато старенький. Сів в машину і весь у сльозах витирається. Це зрозуміло те, що біль за рідну людину. Та момент був ще інший сьогодні. В центрі одна старша жіночка подивилась на всю цю картину сумну, і їй стало дуже погано. Їй швиденько з магазину винесли стільчик, щоб вона сіла. Вона закашлялась. Їй стало дуже-дуже зле, вона перейнялася цими проблемами, і їй прийшлося визивати швидку, яка приїхала і надала їй допомогу. Ми всі є у тій системі, де розуміємо, що робить війна. Ми розуміємо, наскільки зараз важливо підтримати одні одних. Ми розуміємо, що як залишимось самі в осуді, в переживаннях, у тих моментах, які заставляють нас впадати в депресію, що це дасть? Робімо так, щоб ми отримали нагоду здобути перемогу. Тому ми і сходимось на молитву. Тому ми є і в храмі. Тому сьогодні, доречно, в перший день посту, скільки днів вже пройшло, ми хочемо вірити. Не показувати зневіру. Ісус три рази падав. Ми теж кожного разу, як молимося, надіємося, що, а може після цієї молитви? Нема. А може ще це треба зробити? Нема. А може ще це? Не сумніваємось. Ісус падав три рази. Його зрадив його ж апостол цілунком. Тобто це значить, скільки з-поміж нас, дружніх, може бути таких, які подібні на Юди Іскаріота. Як же ж треба постійно про і це пам'ятати? І маємо також роздумати над тим, як Симон з Киренеї. Взагалі, абсолютно чужий, взяв хрест і допоміг Ісусові його нести. Так само часто ми можемо помогти тим ближнім. Бо, наприклад, поки ми телефонували сьогодні на швидку, в попередньому прикладі, то щось сталося, немає зв'язку, щось вибило. А я за той час телефоную нашому парафіянину, який безпосередньо працює водієм швидкої, напряму. Кажу, чи
ти, Володя, сьогодні на швидкий? Він каже, так. І пояснює йому ситуацію. Він каже, добре, ми вже виїжджаємо, але подзвоніть так, щоб виклик був зафіксований. Ми негайно всі телефони дзвонимо, хтось інший дзвонить, щось не так. Потім якось додзвонились, якась лишня балаканина там, але все, прийняли. Я дивлюсь, напевно, що тут теж Божа воля була така. Не все так просто. Заки потелефонуєш, заки там, певні методи, певні нюанси, певні моменти, якісь накреслені мають зробити ті, хто приймає дзвінок. А тут напряму, раз, саме в той момент потрібний час. І швидка вже тут, вже дає допомогу. І людина живе попри старший вік. А хто його знає? Як би то було, якби ще тривалий період не було цієї допомоги. Так само тут ми роздумуємо над хресною дорогою. Симон з Киренеї допоміг Ісусові нести хрест. Ми теж маємо старатись допомогти в різний спосіб своїх можливостей, своїх харизм і талантів, підтримати хто чим може. Хто духовно, хто психологічно, хто в здоров'ї, хто матеріально, в різний спосіб. І маємо розуміти, що Ісус Христос дійшов Голготи. Йому прибили руки, ноги на хресті. Його випрямили. Його все це ще більше боліло. Тут не раз вдаришся, який біль. І можна собі уявити, який біль був у Ісуса. Який не був ані агресивним, ані зла не робив. Але що вороги з ним робили? Щось подібне в Україні. За що ворог нападає на нас? Бо хоче землі. Земель наших. І тут бачимо не що інше, як злодійство. Далі ми бачимо, Ісус помер. Перед тим Вероніка, не побоявшись осуду народу, підійшла з шматком тканини, щоб обтерти Ісусові обличчя, який скапував кров'ю і потом. Це не є робота чиста. Це є жертовна робота. Це так, як зараз хтось має вдома стареньких чи хворих, немічних. Це ж треба їх доглянути. Це треба їх помити. Це треба їх зводити у місця, ті, без яких вони не дадуть собі раду. Це треба багато докласти зусиль, щоб бути рятівником життя ближнього. Але це є важливо, це є приклад. Далі також ми знаємо, що сталося. Ісуса поклали не у свій гріб, як зараз люди звикли, ставлять приблизні місця, де би їх хоронили вже ближче старості. Навіть буває, що і пам'ятники наперед вже заготовляють. Всяке буває. А тут зовсім в інше місце. Закатали каменем, щоб не було провокацій, і все. Та чудо сталося. Ісус воскрес. І всі раділи. Ісус ходив поміж людей. Ісус зцілював. Він воскрешав. Він вознісся і сказав, я вас там чекаю. Але по діях ваших пізнають, чиї ви учні. Є кордон. Ті, хто це чують, точно мають можливість заслужити собі рай. Тому сьогодні кажемо, що ми пройдемо цей час посту. Зустрінемо Христа Воскреслого. І тоді скажемо, Христос воскрес, хай і воскресне Україна. Молімося щиро, допомагаємо ближнім, стараємось в різний спосіб показати, що ми є такі, як Христос і Його спільнота, і коли пройдемо цей шлях випробувань, ми зміцнімось, ми станемо сильнішими, і ми подивимося потім одні на одне, з ким ми долали цей шлях. Тому будьмо обережними. Зараз, в часі, коли маємо соціальні мережі, що поширюємо? Що коментуємо? Як коментуємо? Тому що все це породжує або близькість, взаєморозуміння, спільнотність, або навпаки, у своєму ближньому можемо побачити того самого зрадника,
Юду Іскаріотського. Отож, сьогодні, в щирій молитві, ми віддались Господеві. Мені дуже приємно, що ви зійшлись, що посеред нас є досить молоді особи, що розуміються. Приємно, що в онлайн-трансляціях з нами єднаються вірні з України, а також поза її меж знайшли цей цінний час молитви. Тож прийміть Господні благословення, і хай всі ваші наміри, задуми, особливо перемогу України, переможний мир, хай здійсняться іменем Ісуса, який прийшов хресну дорогу, і воскрес, і вознісся во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.